Рівняння. Ліворуч. Серед 730 випускників цього року 603 є учасниками бойових дій. Це демонструє ваше неймовірне прагнення до постійного розвитку, зростання, отримання нових знань та умінь. І всі ми в умовах триваючої російської агресії розуміє, як важливо нам не зупинятися і постійно щодня вдосконалюватися. Мова і про кожного окремо, і про наше військо загалом. Я радий, що сьогодні наше військо стає ще міцнішим завдяки вам. Запрошуємо президента України Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України для вручення дипломів магістра та нагрудних знаків за високі досягнення у навчанні полковнику Михайлу Драпатову. Відповідно до рішення екзаменаційної комісії щодо атестації випускників Національного університету оборони України вважати такими, що закінчили у 2021 році університет та видати дипломи магістра. З освітніми програмами країн-партнерів. Університет є правонаступником Академії Збройних Сил України, яка віддали своє життя в ході проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних Сил. Перехідну шаблю часів Богдана Хмельницького вручає начальник Генерального штабу Збройних Сил України генерал-лейтенант Сергій Корнійчук. Держава, честь, світла, перемога!
Збройним силам України! Слава Україні!